Гончаренко, Клімкін, Гопко. Про вирок Стерненку. Про те, чому треба реформувати хвору судово-правоохоронну систему та чому Стерненко тепер політично важливий. Чи не стане вирок активісту кроком до краху зеленої влади? Зараз мене відправлять до СІЗО. Це продовження тієї політики, ув'язнення людей за вказівкою згори. Загострення на Донбасі. Від початку перемир'я, а це з липня попереднього року, місія ОБСЄ нарахувала 10 тисяч випадків порушення режиму тиші. Чи готують у Києві нову стратегію щодо Донбасу? У Кремлі ж заявляють про очікування загострення на Сході через санкції Медведчуку і його поплічника. Усе найважливіше у четвер, 25 лютого, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.